Трьох українських бійців поранено на сході країни. Кількість ворожих атак там зросла до 53. Це дані за добу. Окупанти поновили масовані мінометні обстріли на Луганщині. Неодноразово в хід йшли 120-міліметрові міномети. Важкою видалася доба і для захисників Авдіївки. Найманці гатили із бронетехніки та гранатометів. Відносно спокійно було лише на Приморському напрямі. І вже сьогодні військові повідомили про черговий провокаційний обстріл в Авдіївській промзоні. У штабі кажуть, минулося без втрат.